Бублик та його друзі. Ох, як я люблю співати. Малята, а ви не бачили тут маленьку вантажівку? Та ні, це не вантажівка. А, ось і вона. Знайомтеся, це мій добрий товариш Бублик. Він дуже любить возити різні предмети у причепі. Сьогодні у нас дуже важливе завдання, і Бублик нам допоможе. Бублику, що ти нам везеш? Ой, та це ж кульки! Ось ця кулька найбільша. Ця середня, а ось ця із кумедною посмішкою найменша. А тепер фокус. 1, 2, 3. І у нас вийшов чудовий чоловічок. Давайте придумаємо ім'я нашому новому товаришеві. Ви думайте, а мені потрібно побудувати будиночок для чоловічка. Бублику, привези нам цеглини для будинку. Молодець! Ти здогадався, що нам потрібні саме такі кубики? Давайте порахуємо, скільки у нас цеглинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нам потрібно збудувати дім із 10 цеглин. Так, стіни будинку є. Тепер потрібний дах. Бублику, привези нам дах для будинку. Чудово! Поставимо дах на будинок. Тепер не варто боятися ні дощу, ні снігу. Малята, давайте посадимо біля будинку дерева. Чудово! Дякую, Бублику! Буде у нас ялиночка. 1, 2, 3. Ура! Наш веселий чоловічок має тепер будиночок. А де він буде гратися? Що це Бублик нам везе? Що це таке? Цікаво. Та це ж пісочниця. Ура! Ой, малята, наш Бублик везе повну машину маленьких кульок. Для чого нам потрібно так багато кульок? А ось для чого. Дякую тобі, Бублику, ти справжній товариш. Тепер у нашого чоловічка є справжній дім із деревами та пісочницею. Малята, а ви вже придумали для нього ім'я? Якщо придумали, то пишіть нам, а ми виберемо те, яке найбільше сподобається Бубликові. Я їду на машині з дороги в Сіп-Віп. Я їду на машині, яка зветься джип. Я їду на машині, шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем руками, ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину. Машиною
я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ. Тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину. Знайомтесь, це вантажівка Мурашка. Вона дуже маленька, але надзвичайно допитлива. Їй цікаво, чому дорога довга, поле широке, небо блакитне, сонечко кругле. Мурашка шукає барвисті кульки, а ось і вони: червона, жовта, зелена. Дуже знайомі кульки. Звичайно, це ж кольори світлофора. Бувай, Мурашко! Знову Мурашка кудись поспішає. Їй потрібно привезти 10 кубиків цеглинок, щоб збудувати дім. А ось і вони. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є усі. Збирай, Мурашко, свої цеглинки. Знову Мурашка вирушила в дорогу. Вона отримала важливе завдання. Потрібно привезти 10 пірамідок. Вони подібні на дах будинку. Ці фігури подібні на дах будиночка? Ні, це кулі. Вони круглі. А ось кубики. Може, це вони нам потрібні? Ні, нам потрібні піраміди. Кубики і піраміди різні. А ось фігури, які потрібні Мурашці. Піраміда дуже подібна до трикутника. Забирай, Мурашко, свій вантаж та вези додому. Пригоди Левчика та його друзів. Подорож до лісу. Знайомтеся, друзі, це Яремко, а це Юстя. Вони двійнята і дуже люблять пригоди. Сьогодні діти прокинулися у гарному настрої. Яремко запропонував поїхати до лісу і назбирати ягід, з яких їхня мама потім зварить дуже смачне варення. Юстя охоче погодилася, адже на вулиці була чудова погода. Тож, довго не вагаючись, Яремко і Юстя вирушили в дорогу. Раптом Юстя і Яремко побачили автомобіль. Та це ж Левчик, їхній хороший друг. Він швидкий та сильний, мов лев. Привіт, Левчику! Привіталися діти. Привіт! Дуже радий вас зустріти. Радісно відповів автомобіль. Діти розповіли, що прийшли у ліс збирати ягоди. Левчик захотів скласти друзям компанію. Яремко і Юстя охоче погодились, адже давно дружать з автомобілем. Раптом діти почули, як хтось голосно плаче. Левчик тут же зупинився. Яремко і Юстя вийшли з автомобіля. Діти побачили річку, яка гірко плакала. Яремко запитав річку, чому вона плаче. Річка відповіла, що вчора
Тут відпочивали неслухняні діти і залишили на березі багато сміття. А ще річка пожалілася, що немає чим дихати. Рибки почали хвилюватися, що їм доведеться жити у забрудненій воді, якщо вітер занесе сміття у річку. «Не хвилюйся, річко, не залишимо тебе у біді», – сказав Яремко. Юстя ствердно кивнула головою, а Левчик радісно засигналив у знак підтримки. Діти почали збирати сміття у торбинку. Яремко з Юстею прибрали усе довкола. Річка так зраділа, що не могла стримати радісний сміх. Рибки вистрибнули з води і подякували дітям за допомогу. Левчик посигналив їм у відповідь. Друзі попрацювали і продовжили мандрівку. А торбинку з папірцями Яремко викинув у сміттєвий контейнер. Малята, запам'ятайте, що після відпочинку на природі потрібно прибирати за собою усе сміття. Ніколи не залишайте папірці від цукерок, використаний одноразовий посуд, торбинки та їжу на березі річки або в лісі. Самі так робіть і друзям підкажіть. Привіт, я Сашко, а це автобус. Він везе мене і сестричку до школи, а маму і тата на роботу. В автобусі їде багато людей, і усім вистачає місця. Ой, ну не завжди. Коли автобус переповнений, то тато замовляє таксі. Таксі – це така машина, яка швидко довезе нас до школи і на роботу. Таксі бувають різного кольору – жовтого, червоного, синього, помаранчевого, зеленого, білого, блакитного. Чим таксі відрізняються від звичайної машини?
Усі автівки таксі мають на даху гребінець. А ви знаєте, що бувають навіть вантажні машини таксі? Вони перевозять важкі речі, покупки та іграшки. А це вантажівка. Вона може перевозити будівельні матеріали, ящики з продуктами, цукерки. Якщо вантажна машина дуже велика, то кран допомагає загрузити вантаж на причеп. А от самоскидові допомога не потрібна. Він сам чудово справляється з роботою. Так багато цікавого можна побачити з вікна автобуса, коли їдеш до школи. А ось і моя школа. Бувайте! Свинка. Вона любить жолуді, яблука і кукурузу. Свині великі і дружелюбні тварини. Вони щасливі жити на фермі. А ви знайдете її діток? Правильно, це дітки-свинки. Друзі, а ви знаєте, як їх звати? Так, поросята. Поросята люблять бавитись в багнюці. А коли вони щасливі, то їхні хвостики швидко-швидко закручуються. Ой, а що ж це наші друзі засумували? Напевно, вони хочуть до мами. Малечо, допоможи поросяткам потрапити до мами. Гукай, жовтий пікап, відвези малят. А тепер ще раз, гучніше. Жовтий пікап, відвези малят. Молодці дітки. Тепер поросят знову закручені хвостики. Вони щасливі. А що це за крилата тварина? Правильно, курка. А чи знаєте ви її діток? Молодці, це дітки-курки. А як же їх мама кличе? Так, курчата. Вони такі ж жовтенькі, як і наша машина-пікап. Курчатка люблять стрибати. Це дуже слухняні дітки. Вони ніколи не відходять від своєї мами. Дітки, а що це за тваринка? Правильно, коник. Допоможіть конику знайти своє дитятко. Чудово, це і справді дитятко коника. А чи знаєте ви, як його звати? Точно, це лошатко. Ой, а що ж робити? Ви знаєте, як потрапити лошадку додому? Ну, ми покличемо машину. Жовтий пікап, відвези лоша до мами. І ще раз. Жовтий пікап, відвези лоша до мами. Лоша дуже щасливе, що ви допомогли йому знайти маму. А тепер, дітки, знайдіть корову. Молодці, знайшли. А де ж це дитинка корови? Вже загубилося маля. Ой, є малятко. А як же його звати? Так, це малятко є телятко. А тепер наша машина відвезе його додому. Молодці, ви знайшли всіх маленьких тваринок на фермі. А тепер вже пізно. Сонечко сідає, і всі жителі ферми йдуть спати. Бувай, малеча! Друзі, а ви любите дивитись у вікно? Заглядайте туди частіше. Там ви зможете побачити багато цікавого. Особливо, якщо їдете у машині. Гляньте, скільки дерев. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Машинки – друзі людей. Ми можемо завести туди, куди потрібно вас і все, що вам знадобиться. Ой, потрібно зупинитись. Друзі, а ви знаєте, що це за пристрій? І чому я не можу їхати далі? Це світлофор – пристрій, який регулює рух на дорогах. Він вказує, хто може рухатись, а хто повинен зупинитись. Це він робить за допомогою кольорів. Коли на світлофорі для машинок світить червоний, вони повинні зупинитись. Коли для машинок починає світитись жовтий, водії мають готуватись до руху. Машинки вирушають, коли для них світить зелений. Ну як, малята, запам'ятали? Давайте повторимо. Світлофор складається з трьох кольорів – червоного, жовтого та зеленого. Червоний колір на світлофорі для машинок забороняє рух транспорту. Жовтий колір попереджає водіїв про те, що скоро можна вирушати. А зелений дозволяє машинкам їхати далі. Друзі, увага! Світлофор також допомагає пішоходам. Він показує, коли вони можуть переходити дорогу, а коли ні. Світлофор для пішоходів складається з двох кольорів – червоного та зеленого. Зелений дозволяє переходити дорогу, а червоний – забороняє. Поки ми з вами вивчали світлофор, він змінив колір, і я можу їхати. До нових зустрічей, малята! Автомобіль. Автомобіль. Таксі. Таксі. Пікап. Пікап. Гарна машинка. Бензовоз. Бензовоз. Вантажівка. Вантажівка. Яка велика. Грейдер. Грейдер. І хто цю машину так назвав? Кран. Кран. Який високий. Сміттєвоз. Сміттєвоз. Машина для прибирання вулиці. Машина для прибирання вулиці. Ух ти! Снігозбирач. Снігозбирач. Трактор. Трактор. Комбайн. Комбайн. Мотоцикл. Мотоцикл. Це для справжніх сміливців. Велосипед. Велосипед. А такий у мене теж є. Катер. Катер. Літак. Літак. Гелікоптер. Гелікоптер. От чудне слово. Військовий літак. Військовий літак. Швидкий-пришвидкий. Космічна ракета. Космічна ракета. Добре навчились ми рахувати. Будемо знати, як вести себе біля світлофора. Пора й кольори згадати. Ви ще не забули їх, малята? Давайте пригадувати разом. Синя. Червона. Оранжева.
рожева, біла, голуба, фіолетова, сіра, зелена, чорна, коричнева, жовта. Молодці, малята! Ви чудово справились з завданням. Всі кольори згадали. І жовтий, як сонце, і сірий, як хмари, і зелений, як трава, і синій, як ніч, і коричневий, як стовбур дерев, і чорний, як родюча земля, і білий, як сніг, і фіолетовий, як пахучий бузок, і рожевий, як плаття принцеси, і голубий, як небо, і червоний, як яблуко, і оранжевий, як апельсин. Це головні кольори. З їх допомогою ви зможете описати все довкола. А ви знаєте, скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер ви знаєте всі головні кольори і скільки їх є. А що ви ще можете описати за їх допомогою? Поміркуйте і розкажіть про це. Привіт! Це знову я, Сашко. А це великий завод. Тут працює мій тато. Він конструює машини. Які саме? Та усі, які тільки можна собі уявити. Легкові автомобілі, вантажні машини, самоскиди, автобуси, трактори, комбайни. Мій тато усе може сконструювати. А я у нього вчуся. Ось погляньте, що я вже вмію. Це автомобіль. Я уже можу сам його сконструювати. Колеса, основа, кабіна. Прикріпимо капот. Тепер поставимо бампер, болотники. Готово! Ой, дивіться, з заводу виїхала нова партія автомобілів. Але їх забули пофарбувати. Потрібно негайно виправити цю помилку. Зараз я сам їх розфарбую. Малята, допомагайте мені. Підказуйте кольори. Синій, зелений, червоний, чорний, коричневий, сірий, жовтий, помаранчевий, фіолетовий. Ух ти! Як швидко ми впоралися! Тепер у нас є різнокольорові машинки. Синя, зелена, червона.
біла, чорна, коричнева, сіра, жовта, помаранчева, фіолетова. Машини потрібно повантажити на тягач та відправити у магазин. Для цього їх потрібно порахувати. Допоможете мені? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На один тягач поміститься тільки 5 машинок, а нам потрібно розмістити аж 10. Скільки тягачів потрібно, друзі? Правильно! Нам потрібно 2 тягачі. На кожен тягач ми завантажимо по 5 машин. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки буде 5 і 5? Правильно, 10. Тягачі завантажені. Час вирушати в дорогу. Це світлофор. Він керує усіма машинами і людьми на дорозі. Навіть найбільші машини мусять виконувати його накази. Червоне світло наказує зупинитися. Жовте – це сигнал приготуватися. А зелене дозволяє їхати далі. Торговий центр «Транспорт». Ось ми і на місці. Час розвантажувати машини. Давайте порахуємо, чи ми усі машини привезли. Пам'ятаєте? Їх має бути 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура! Усі є! Давайте подивимося, які машини продають у цьому величезному магазині. О, ці машини роблять на татовому заводі. Легковий автомобіль, трактор, автобус, пікап, вантажний автомобіль, самоскид, комбайн. А ці машини мій тато ще не конструював. Певно, ще тільки вчиться. Це снігозбирач. Машина для прибирання вулиць. Грейдер. Навіть катер є. Погляньте. О, а це що за транспорт? Та це ж справжня космічна ракета. Я теж таку хочу. От би полетіти на ній у космос. Та поки що буду літати на гелікоптері. Та влітку разом з батьками. Так теж дуже цікаво. Ех, мені вже час на завод. Тато чекає. До нових зустрічей, друзі! Ти узялася? Хто випустив тебе на дорогу? Та тобі тільки по узбіччю разом з велосипедами їздити можна. Що трапилось? Чому ви зупинились на перехресті? Ой,
Хлопці, вибачте, ситуація дійсно курйозна, але я спробую все виправити. Ти бачила мій бампер? Я розбив свою фару. Цікаво, як ти збираєшся усе це виправляти? Я не знаю. Почекайте, що з вами таке? Ми ж усі отримали пошкодження у цій аварії. А вже ж! Я приїду сюди завтра, у цей самий час. Ти маєш до того часу придумати, як усе владнати. А зараз давай сюди свою страхівку. У мене немає страховки. Я нещодавно почала їздити і ще не встигла її купити. Тоді давай сюди свої номерні знаки. Добре. Друже, навіщо ти так лякаєш бідну дівчину? Давай усе владнаємо спокійно. Під'їжджай сьогодні о 6:00 до воріт сонячного парку. Я тебе відремонтую. Будеш як новенький. А ти зможеш? Звісно, я все вмію. Адже не даремно мене звати ремонтник. А мене шляхетник. Слухай, а тобі що, сподобалася білява роззява? Невже тобі її зовсім не шкода? То ти їй скажеш? Що саме? Як що? Те, що... що вона тобі подобається. А, ні. Звичайно, що не скажу. Ну добре. Тоді о 6:00 біля воріт сонячного парку. Ти ще рюмсаєш, красуне. Яка я тепер красуня? Не хвилюйся і не переймайся так сильно. Усе ж можна виправити. До речі, мене звати Ремонтник. А тебе? Мене? Барвинка. У тебе таке кумедне ім'я? Таке ж саме, як і манера їздити. Так, що тут у тебе пошкоджене? Ага, ось, праве крило потрібно виправити, відрихтувати, ходову полагодити і задній бампер. От тоді усе буде гаразд. Поїхали до мене в майстерню. Там я усе миттю полагоджу. До тебе в майстерню? Але ж ми щойно познайомились. Ні, я не можу. Це недоречно. Ну, звичайно. А їздити вулицями міста у такому вигляді доречно? Я ж хочу тобі допомогти. Гаразд, їдемо. Я люблю шоколад. А ти давно лагодиш автомобілі? Давненько. А ти часто потрапляєш у такі халепи? Та ні, я замріялась. Я дуже боюсь швидко їздити, тому й намагаюсь у дорозі думати тільки про приємне. Тоді страх щезає. Ой, у мене проблеми. Ой, як боляче. Що ж це таке могло зламатися? Ремонтнику, допоможи, будь ласка. Ей, мала, не хвилюйся, я допоможу тобі припаркуватися. Барвинко, з тобою все гаразд? Вибач, але я теж замріявся, мабуть, що це передається. У тебе зрушена ходова. Добре, що тобі допомогли припаркуватися. Угу. Але я навіть не встигла подякувати. Ремонтнику, я не можу далі їхати. Що мені робити? Потрібно викликати швидку допомогу. Не рюмсей. Усе буде добре. Ти ж зі мною. Я зараз візьму тебе на буксир, і ми спокійно доїдемо до моєї майстерні. Це вже зовсім близько.
як почуваєшся? Жива? Так, дякую тобі. У тебе так затишно і пахне свіжою фарбою. Ти присідай, а я піду приготую інструмент, щоб тебе полагодити. Барвинко, усе готове. Їдь сюди. Щось мені страшно. Мене ще жодного разу не ремонтували. Барвин, ти чого перелякалася? Це ж те саме, що сеанс у косметолога. Ну, якщо як у косметолога, то добре. Тільки ти мене не дуже розфарбовуй, бо мама дома буде сваритися. Та не буду я тебе розфарбовувати. Залишу твій природній кольор. Тільки полагоджу ходову і порівняю боки. Ну і ще трошки фарбу підправлю. Гаразд, тоді вже їду. Здається мені, що твоя фарба трохи яскравіша за мій природній колір. Але так навіть цікавіше. Та й мама може і не додивиться. Барвинко, та годі вже милуватися собою. Давай краще пити каву. Ремонтнику, як я можу тобі віддячити? Поглянь, яка я красуня! Ще зранку я могла про це тільки мріяти. Та годі тобі видумувати, Барвинко. Ти й зранку була красива. Кава зараз вистигне. Ой, я й забула про каву. А про шоколад ти пам'ятаєш? Звичайно. Пам'ятаю. Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу запросити вас до себе в гості. Я живу у будинку номер 20. Щоб дізнатись, де він, потрібно порахувати будинки. 20-й з них є мій. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друзі, попереду світлофор для машинок. Він показує червоний. Ви знаєте, що це означає? Правильно, я маю зупинитись. А тепер, що я повинна робити? Так, я повинна готуватись до руху, адже жовтий повідомляє, що скоро можна буде їхати. Зелений дозволяє мені їхати далі. Що ж, будемо продовжувати шукати мій будинок. Ми порахували до 10. Знаєте, які числа наступні? Давайте швиденько пригадаємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ура! Ми знайшли мій будинок. Дякую за допомогу, малята. Бувайте, малята! У мене пензлик є чудовий. І з ним мандрую я світами. Він розмальовує усе своїми диво-кольорами. Ялинка зелена, блакитний ставочок, коричневий пень та руденький грибочок. Синіми стрічками в'ється струмочок, жовтими грушами тішить садочок. Гей, мій потяг мчить, біжить, пихтить, летять удаль вагони. Зелений, синій, голубий, оранжевий, червоний. Ще й фіолетовий вчепився, не хоче відставати. Цукерками будемо їх сьогодні частувати. Червоні цукерки в червоний вагончик. В зелений поставим зелений батончик. У синій вагон летять сині цукерки, а в помаранчевий, мов феєрверки. Жовті, блакитні, червоні, зелені. Їх наберем у барвисті кишені.
Щоб то схочу кожен день смакувати та кольорові обгортки збирати. Ось помаранчеві, сині, блакитні, ще фіолетові та непомітні, білі обгортки, сірі, червоні та жовті й зелені в зеленім вагоні. А коли вечір та ніч наступає, барва яскрава кудись пропадає. Та пензлик невтомний тоді не сумує, у небі нічному він зорі фарбує. Он сині жаринки горять угорі, червоні привіти несуть до землі. До нас посміхаються білі зоринки, неначе маленькі красиві сніжинки. А жовті по чорному небі мандрують та за порядком в сузір'ях пильнують. Агов, а де зорі зелені пропали? Пробачте, юначе, ви певно не знали, зелених зірок тут у нас не існує. Мій пензлик їх миттю для вас намалює, а ще розфарбує кометам хвости і між планетами зробить мости, щоб ми і по небу могли мандрувати та фарби барвисті усім роздавати. Сині, блакитні, мов небо, й червоні, жовті, зелені в зеленім вагоні. R S
Те. Те. У. У. Ф. Ф. Ха. Ха. Це. Це. Че. Ше. Ша. Ша. Ща. М'який знак. М'який знак. Ю. Ю. Я. Я. Машинки, так само як і діти, люблять гуляти вулицями міста та гратися у хованки і лови. Хочете познайомитися із ними? Синя машинка. Жовта. Зелена. Червона. Чорна. Блакитна. Фіолетова. Рожева. Коричнева. Сіра. Помаранчева. Малинова. Салатова. Персикова. Лимонна. Лососева. Оливкова. Вишнева. Смарагдова. Конструктор для малечі. Види транспорту. Велосипед. Рама. Колеса. Шестерні. Ланцюг. Педалі. Сідло. Руль. Ура! Велосипед готовий!
Автомобіль. Основа. Колеса. Кабіна. Капот. Бампер. Болотник. Ось яку гарну машинку ми змайстрували. Автобус. Основа. Колеса. Корпус. Фари. Бампери. Ух ти! Можна відправлятися у подорож. Малята, а давайте зробимо ще паротяг. Це так цікаво! Паротяг. Основа. Колеса. Кабіна машиніста. Дах. Водяний бак. Бампер. Місток. Пароробоча труба. Очисник. Так багато деталей, але ми усі зібрали. Молодці! Цей великий дім – гараж. Тут живуть машини. Їх так багато, і усі пофарбовані у різні кольори. Зранку усі машини поспішають на роботу. Це машинка червоного кольору. А ось поспішає синя машина. Ой, зелена машина поїхала. А це помаранчевий автомобіль. Жовта машина теж поспішає. Ой, ця машина чорна-чорна. А ця машина білого кольору. Коричнева машина появилася. Фіолетова красуня їде. Подивіться, блакитне авто. Рожевий автомобіль для дівчаток.
сіра машинка появилася. Здається, вже усі машини відправилися на роботу. Закриваємо гаражні ворота. Повторимо ще раз кольори усіх машин, які живуть у цьому гаражі. Червона машина, синя, помаранчева, зелена, жовта, чорна, біла, коричнева, фіолетова, блакитна, рожева, сіра машина. Ой, як багато наших машин! А давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. О, тепер ми знаємо, що у нашому гаражі живе 12 різнокольорових машин. Вітаю вас, малята! А ви також любите гуляти на вулиці, а гратись з друзями? Тоді сьогодні ми підемо на прогулянку разом з машинками. Погляньте, погляньте, як їх багато! Нумо рахувати! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10. Ух ти, аж 10. Як пальчиків на двох руках. Ну і морока, всіх аж 10. Ми зуміли їх порахувати. А тепер же треба якось їх впізнати. Щоб машинки розпізнати, будемо на їхній колір дивитись. А ви знаєте кольори? Давайте будемо називати їх разом. Червоний, жовтий, білий, сірий. Постривай. А хіба ця машина не така, як попередня? Ні,
Попередня машинка була білою, як молоко. А ця сіра, як стержень простого олівця. Отож будемо знати, що молоко біле, а стержень простого олівця сірий. Давайте продовжимо називати кольори. Зелений, оранжевий, фіолетовий, коричневий, блакитний, синій. Постривайте, остання ж подібна до попередньої. І справді вони схожі. Їх обидвох можна побачити на небі. Блакитний в сонячну погоду, а синій перед грозою. Отож, ми познайомились з усіма машинками. Тож давайте ними бавитись. Он структор. Конструктор. Ура! Новий конструктор в мене є. Тож можна майструвати машинки, потяг, кораблі, навчуся я складати. Як той англійський інженер, відомий винахідник, чудовий майстер, машиніст та потягів-дослідник. Поважний Річард Тревітік, відомий в світі чоловік. В житті немало бачив див і створив для вас локомотив. О, ох і важке слово локомотив. Цей дивопотяг на парі долав сміливо милі. Тож заздрили довкола всі його шаленій силі. І через гори та степи летів наш паровоз. Не зупиняв його ні сніг, ні вітер, ні мороз. Ей! Я теж, як Річард Тревітік, навчусь все сам робити. Буде мій потяг олівці та пензлики возити. Колеса! Де ви? Ей! О, миті вже примчали, і біля основи у рядок ось так гарненько стали. Тепер кабіну машиніста поставлю до основи. Одну хвилинку відпочину, та й до роботи знову. Аби підняти вгору дах, мені потрібен кран, бо я маленький, так високо ще не дістану сам. Бак водяний теж до основи старанно приладнаю. Тут треба бампер прикрутити. І тут, я пам'ятаю, ще залишився он місток і труба пароробоча. Та очисник також давно на своє місце хоче. І вже мій паровоз летить по колії дорозі. Ні вітер, ні мороз, ні сніг спинить його не в змозі. Везуть барвисті олівці, вагони кольорові, горіхи, бублики, цукерки, льодяники цукрові. Привіт, малята! Сьогодні я познайомлю вас зі своїми друзями і покажу, хто де живе. Тут живе жовта машинка, а тут зелена. В цьому будинку оранжева, а в цьому фіолетова. В інших будинках живуть машинки, призначення яких полегшити роботу людям. Тут мешкає машина для прибирання вулиць. Вона дбає про те, щоб дороги і узбіччя у вашому місті були чистими. А тут будинок снігозбирача. Він відпочиває цілий рік і виходить на вулицю лише взимку, аби очистити всі шляхи від кучугур снігу. А це вантажівка. Вона може витримати все на світі – від овочів та фруктів до будівельних матеріалів. Тут живе автоцистерна. У ній перевозять молоко, воду, бензин та інші рідини. А це автобус. Він возить людей. Тут будинок комбайна. Він виконує важливу роботу. Збирає пшеницю. З неї роблять борошно, яке є основою для хлібу. Кажуть, чим більше в тебе друзів, тим більше причин для радості. А ви знаєте, скільки друзів в мене? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Малята, ви молодці, адже попрацювали на славу.
До наступних зустрічей! На нас чекає багато нових пригод! Вітаю вас, малята! Ви також любите гуляти по вулиці? Бачили, скільки там багато будинків? А ви пробували колись їх порахувати? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. А тепер на дорозі самі дерева. Давайте порахуємо і їх. Ой, так захопилась рахуванням, що не помітила світлофора. Добре, хоч нікого поблизу не було. Друзі, а ви пам'ятаєте, як працює світлофор? Давайте швиденько пригадаємо. А то зараз мене забере поліція. Це світлофор. Пристрій, який регулює рух на дорогах. Він вказує, хто може рухатись, а хто повинен зупинитись. Світлофори переважно мають три кольори – червоний, жовтий, зелений. Червоний колір на світлофорі для машинок просить водіїв зупинитись. Жовтий повідомляє, що скоро вони зможуть їхати, а зелений дозволяє їм їхати. Малята, давайте ще раз повторимо. І міліція відпустить мене. Отже, червоний колір на світлофорі для машинок – машинкам їхати не можна. Жовтий – машинки повинні приготуватись до руху, але рушати ще не можна. Зелений – машинки можуть їхати. Малята, ви молодці! Сьогодні ми разом врятували мене від поліції. Надалі будемо більш уважні. Від цього залежить безпека усіх учасників дорожнього руху. Вітаю вас, друзі! Сьогодні я їду в гості до жовтої машинки і хочу, щоб ви допомогли мені знайти дорогу. Жовта машинка живе в будинку номер 10. Щоб дізнатись, де він, потрібно порахувати будинки. У 10-му буде жовта машинка. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось ми й приїхали. Друзі, а ви не знаєте, де живе жовта машинка? Як ви думаєте, куди мені їхати? Правильно, жовта машинка живе у будинку під номером 10. Привіт, привіт! Щось ви забарились. Нумо гратись, не гаймо часу. Дивіться, тут щось будують. Такі красиві блоки, стільки кольорів. А ви кольори знаєте? Давайте пригадаємо разом. Зелений, оранжевий, фіолетовий, коричневий, блакитний, синій, червоний, жовтий, білий, сірий, рожевий, чорний. Ого, скільки їх тут! Мабуть, і не злічити. Нічого подібного. Ми з малятами справимось із цим завданням. Правда, діти? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ви справжні молодці! Гарно попрацювали! До наступних зустрічей! На нас чекає багато нових пригод! Малята, вам подобається гратись машинками з друзями? І ви любите разом з батьками їздити кудись на машині? А ви знаєте, з яких букв складається це слово? Сьогодні я розповім вам. Слухайте уважно та повторюйте. Я – автомобіль. Щоб написати мене, потрібні такі літери. А – буква, з якої починається алфавіт, і моя назва. В. Вона є на початку таких слів, як вода, вітер. Буква Т, яка є у словах тато, трава. О. Схожа на сонце. Буква М, як в слові мама. Ще раз. О. Б, з якої починається слово бабуся. Буква І, схожа на паличку з крапкою. Буква Л, яка є на початку слів любов та ласка. М'який знак. Він лише пом'якшує інші букви. Запам'ятали? Давайте перевіримо. А, В, Т, О, М, О, Б, І, Л. М'який знак. А ще мене називають машиною. Давайте подивимось,
які букви використовують для цього. Деякі ви вже знаєте, а з іншими зараз познайомимось. М, А, Ш. З неї починається слово «школа». Буква И. Малята, запам'ятайте, вона не стоїть на початку жодного слова в українській мові. Н, як в імені Наталя. А. Повторимо ще раз. М, А, Ш, И, Н, А. Малята, а тепер давайте разом скажемо, з яких літер складаються слова, якими мене називають. А, В, Т, О, М, О, Б, І, Л, м'який знак, автомобіль. М, А, Ш, И, Н, А, машина. Малята, сьогодні ми вивчили, з яких літер складаються слова автомобіль та машина. Тепер ви матимете чим похвалитись, коли будете їхати кудись або гратись машинками. Малята, погляньте, на дорозі коробка олівців. А ви знаєте, яких кольорів вони є? Давайте подивимось разом. Жовтий, сірий, зелений, коричневий, фіолетовий, чорний, синій, червоний, оранжевий, рожевий, білий, голубий. Так от, які кольори є в упаковці олівців. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В упаковці 12 олівців, кожен з яких має власний колір. Кольорів насправді є багато більше, але вважають, що існує 7 головних. А всі виникають внаслідок їх змішування. Разом ці 7 кольорів утворюють райдугу. Малята, а ви знаєте, що це за кольори? Наші машинки вам підкажуть. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Малята, а ви ще не забули, скільки кольорів утворюють веселку? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Так, їх 7. Ви були уважними, молодці малята. Побачимось на наступних уроках. Привіт, дітки. Допоможіть, будь ласка, кожній тваринці знайти своє місце. Яка тваринка поїде у цій вантажівці? Верблюд. Правильно, верблюд. Молодці, дітки, у цій вантажівці поїде верблюд. Верблюд. Верблюд.
давайте допоможемо йому сісти у вантажівку. Для цього попросимо вантажівку під'їхати до верблюда. Ану, вантажівко, рушай до верблюда! Ось наш верблюдик уже у вантажівці. Ура! Поїхав верблюдик! А яка тваринка поїде цього разу? Зебра! Чудово! Зебра! Молодці малята! У цій машинці поїде зебра. Зебра! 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 Давайте допоможемо зебрі сісти у машинку. Для цього попросимо нашу машинку під'їхати до зебри. Ану, машинко, їдь до зебри. Ось наша зебра уже у машинці. Ура! Поїхала зебра. Як ви думаєте, яка тваринка поїде у цій вантажівці? Черепаха. Молодець. У цій вантажівці поїде черепаха. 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 Давайте допоможемо їй сісти у вантажівку. Ану, вантажівко, рушай до черепашки. Ось, наша черепашка вже у вантажівці. Ура! Наша черепашка поїхала! Па-па, черепашко! А хто з цих тваринок поїде цього разу? Цього разу поїде лев! Справді, у цій вантажівці поїде лев. Молодці! Лев! Лев! Такий гарненький! Дітки, давайте допоможемо леву сісти у вантажівку. Давайте, давайте, давайте! Вантажівка, їдь скоріше до лева! А ось наш левчик уже у вантажівці. Дивіться! Левчик уже поїхав! Вау! А хто поїде у цій вантажівці? Носоріг! Носоріг? Прекрасно! У цій машинці поїде носоріг. Носоріг! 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 Допоможемо носорогу сісти у машинку. Машинко, машинко, швидше їдь до носорога. Ура! Наш носоріг уже у машинці. Па-па, носоріг! Малята, а здогадайтеся, хто поїде у цій вантажівці? Мавпочки! У цій машинці поїдуть мавпочки! Молодці! Ця машинка повезе мавпочок. Мавпочки! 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 Допоможемо нашим мавпочкам сісти до машинки. Звичайно! Машинко, машинко, швидше підбери наших мавпочок! Мавпочки! Наші мавпочки вже у вантажівці. Прощавайте, мавпочки! Дітки, спробуйте здогадатися, яка тваринка поїде у цій вантажівці. Слон! Прекрасно! У цій машинці справді поїде слон. Слон! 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 Допоможемо слону сісти у машинку. Машинко, машинко, швидше їдь до слона. Ура! Наш слоник уже в машинці. Па-па, слонику! Діточки, а кого ми посадимо у цю вантажівку? Жирафу! Молодці! У цій вантажівці поїде жирафа.
яка в неї довга шия? Жирафа. Жирафа! Жирафа! Давайте допоможемо їй сісти у вантажівку. А ну, вантажівко, рушай до жирафки! Ось наша жирафка уже у вантажівці. Ура! Наша жирафка поїхала! Па-па, жирафочко! А яка ж тваринка поїде у цій вантажівці? Бегемот! Ця машинка повезе бегемота! Прекрасно! У цій машинці справді поїде бегемот. Бегемот! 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 Допоможемо бегемотику сісти у машинку. Машинко, машинко, швидше їдь до бегемотика! Ура! Наш бегемотик уже в машинці! Па-па, бегемотику! Пришли каникулы.